можуть забрати у вас машину. Ми займаємося плотно цим. Можете подивитися в інтернеті «Автоєвросіла». Оце ми в Кіровограді. А як іде називається? «Автоєвросіла». Подивіться в Фейсбуці, в Ютубі подивіться, що ми робимо. Ніхто у нас нічого не забере. Звісно, як він буде сам собі, як багато в нас побрали машини, і одного, звісно, поліцаї так за цей мозги йому запудрять, приганяють евакуатори, просто лапшу вішають і забирають машини. Все на лоха розчитано. Він уже його не хоче, вже все каже, треба його купати, не хочу. Це що таке за машина? Китаєць який чи що? Так, китаєць. Хто не може? Вже все, він два рази на неї прокатався, подумав і все. Сказав вже все, не хочу. Хочу такого, ну хоч такого будемо собирати, печатати будемо. Тим более, если він там робить, в нього ж возможності ще більше. Є возможність, там може взяти. І по документам же ж проще. Там на год він може кататися і год. Може, хазяїн може дати там. Ну, які питання. І він, тим более, він вже отримав, як ото кажуть, від там. Ну, я понял, я понял. Ага, я понял. Та він виїжджає. Карта побиту, да, в нього чи що в нього? Да, все, ну, да. Та, ну, це взагалі, ну, я не знаю. Да, вже є. Чого такого можливості? Я кажу, зачем платити, якщо ця машина у нас стоїть 6 тисяч? Да. 6. Я її купив за 900, нехай за 1000 її купив. Ну, зачем платити? За номера за такі? У нас виходить, що в Україні стоять номера, не машини. Скільки ж можна вже боятися це государство? Вони сказали, що дихання перекривають. Ну, і ще бояться? Так, перекривають дихання, роботи немає, люди винуждені виїжджають десь. Зараз усе пеню, якщо не платиш комуналку, пеню вже повинні платити люди. Це є мозок в людей. Дай людям зарплату, дай роботу, і тобі будуть все платити вовремя. Так, таку суму денег заплати за місяць, откуда ж бабушка возьме? Откуда бабушка возьме 4 тисячі, щоб заплатити за комуналку? Ну все, кажуть, що бляхи погано їздять. Ну все, ну, на ці машини кажуть бляхи. Що, нормально, ми хотіли там. Так ось дивіться, це певно їде і не там, і не туди, там, не понімаєте? Так. Да. Це значить ти її обганяєш, а значить ти сюди. Так. Да. Ну це ж так. А зараз ж на бляхи, це ж тільки тему для розговору, що десь ДТП, да. І дай Бог, все, бляхи. Виганяємо з України, а наш народ, ті, що їздять на «Жигулях», піддержуються, їдяться.